з розвитку, що фінансували найбільше проєктів та ініціатив, Європейський інвестиційний банк, 20 проєктів, ЄС, 19 ініціатив, уряд США, 14 ініціатив, уряд Німеччини, 9 ініціатив, уряд Швейцарської конфедерації, 9 ініціатив. Основними напрямками впровадження технічної та фінансової допомоги є підтримка ВПО – 18 проєктів, енергоефективність та запобігання змінам клімату – 12 проєктів, реформування та розвиток освіти і науки – 20 проєктів, охорона здоров'я, в тому числі інфраструктура – 10 проєктів, економічний розвиток – 7 проєктів та ефективне управління та місцевий розвиток – 7 проєктів та інші. Географія впровадження проєктів міжнародної технічної допомоги та фінансової допомоги на території області виглядає наступним чином. Лідерами співпраці з міжнародними партнерами з розвитку проєктів міжнародної технічної допомоги та міжнародними фінансовими організаціями за підсумками 2022 року є Пирятинська, Кременчуцька, Миргородська, Новоселівська, Лубенська та Полтавська громади. Натомість така співпраця взагалі відсутня на території Драбинівської, Комишнянської, Краснолуцької, Ланівської, Новогалещенської, Оболонської, Піщанської, Ромоданівської, Скороходівської територіальної громади. У 2022 році Полтавська ОВА виступила бенефіціаром 4 проєктів міжнародної технічної допомоги як орган виконавчої влади. Загальна вартість таких проєктів склала 12,17 мільйонів євро в частині придбання, обладнання та матеріалів та ремонтних робіт. Це так названа тверда основа таких проєктів. Відзначено більше з них. Проєкт ЄС організації виробництва, постачання та споживання теплового району в місті Миргород, Могидівка, який завершено. Загальна вартість склала 1 мільйон євро, в тому числі грантових коштів на 763 тисячі євро. Реципієнт – Миргородська міська рада. Модернізовані котельні з використання відновлюваних джерел енергії, термомодернізовані будівлі ДНЗ номер 10. Проєкт підвищення енергоефективності громадської будівлі в місті Кременчук фінансується ЄБРР. Реципієнт – Кременчуцька муніципальна енергосервісна компанія Кременчуцької міської ради. Загальна вартість – 10 мільйонів євро, в тому числі кредити ЄБРР – 7,5 мільйонів євро, грант на 1,5 мільйона євро, місцевий внесок – 1 мільйон євро. Передбачено енергоефективні заходи та термомодернізації 66 будівель бюджетної сфери в місті Кременчук, 61 заклад освіти та 5 лікарень. Станом на 1 січня поточного року отримано кредит ЄБРР 3,9 мільйонів євро, грант 347 тисяч євро, термін реалізації до кінця поточного року.